До нас вже підключилися наші наступні гості, український дует «The Blossom». Це Софія та Анастасія Морозови, юні дівчатка, які вже майбутні відомі співачки. Вітаємо вас. Дуже дякуємо, що під'єдналися. Дякуємо, що доєдналися до нашого марафону і хочемо познайомитися з вами, так скажімо, поближче. Розкажіть, коли ви захопилися музикою та взагалі співом? Так, дякую. Ми захопилися музикою ще з ранніх літ, але з 10 років ми почали професійно займатися вокалом до сьогоднішнього дня. З 10 років. А якщо не секрет, скільки вам зараз? 15 років. Круто, ну ви молодці. А як виникла загалом ідея створити такий незвичний дует близнючок? Ми є сестри. Співаємо разом, один одного доповнюємо, і одного разу ми заспівали пісню «Карамельки», і відтоді наші знайомі, наші оточуючі почали нас і називати «Карамельками». Так і виникла наша, так і виникла ідея створити дует. Ми також знаємо, що ви раніше виступали під іншою назвою, ваш дует, так? Чому ви вирішили змінити назву, на що спиралися при виборі нової? Ну, ми, знаєте, ростемо, і карамельки вже не то, ну, не підходить. І ми вирішили йти в підліткове, трошки доросліше життя. А в перекладі «блосом» означає «цвіт». І тому описує назва нас як розквітаючі дуети в наш час на нашій новій сторінці. Круто. А на кого спрямована загалом ваша творчість? У чому особливість вашої музики, вашого продукту? Спрямована вона на молодь, особливість в тому, що ми несемо людям радість та любов, потрібно бути самим собою. Клас. А в чому особливість саме творчості? Що у вас є такого, можливо, чого там немає у інших виконавців, там, на що там ви спираєтеся як виконавець, що хочете там, можливо, донести своїм слухачам? Ми більш таки, знаєте, більш таки любимо дивувати. Ми такі більш артистичні. Ми типу любимо показувати всім про те, як ми виглядаємо. Ми хочемо показати всім, що ми хочемо донести цією піснею до слухачів наших. Круто. Ну, ми знаємо, що ви презентуєте свою нову пісню під назвою «Гулянки». Розкажіть, будь ласка, детальніше про що або, можливо, про кого вона? Це є про наш вік, про наш розвиток. Як ми танцюємо, як ми драйвуємо, як ми несемося на хвилях драйву. Що це є, як ми співаємо, як ми танцюємо, це є наше рутинне колесо. До речі, у якому стилі ваша музика загалом, ваші пісні? Ну, я думаю, в більшості в нас іде стиль попса. У нас там є народні, джазу, ну, ми не співаємо. Більше так все у попсі. А якщо повертатися до пісні, як ви її створювали? Хто допомагав там, можливо, з написанням тексту? Які там у вас були емоції? Звідки ось? Про що взагалі ця пісня? Ну, ми звернулися до Оксани Трячі, це українська співачка. Ми дуже захопилися її творчістю. Ну, ми навіть знали, що вона напише цю пісню, так як ми хотіли, ну, ми відчували, як вона напише. Ну, вона людина від Бога. І кожен отримує емоції від пісні різні. Але для нас, ми типу починаємо летіти, не знаю. Ми такі більш-таки хочемо танцювати зразу та входити в ритм. Ми бачили, до речі, так. Бачили, до речі, що у вашому кліпі, так, який ви зняли до цієї пісні, ви також там танцюєте, він такий запальний справді кліп. Як виникла його ідея, де його знімали, як обирали локацію? Знімали ми у рідному місті Львові. Локацій було декілька. Ці локації ми обирали з нашою мамою, які чудово підійшли під тексти пісні. Чудовий вийшов відеокліп, насичений яскравими кольорами та позитивним настроєм. Ви сказали, що було декілька локацій. Що саме за локації, які можна побачити у відеороботі? І що, можливо, саме цими локаціями ви хотіли донести людям через кліп? Ми знімали у парку культури, на неоновому авто,
І потім на деякій студії ми навіть дали солі наші три концерти. До речі, ви займаєтесь окремо танцями для того, щоб виступати, знімати кліпи? Так, займаємося. Також хіп-хопом. Круто. Також вже протягом тривалого часу, як і музикою? Чи тільки нещодавно почали? Тривалий час. Так як ми почали займатися вокалом, і в цей час зразу почали займатися танцями. А наскільки, можливо, складно поєднувати і танці, і ось вокальну таку кар'єру? Як ви це, скажімо так, міксуєте саме там в піснях, в кліпах, можливо? Наскільки складний цей процес для вас? Першу це було тяжко, так як ми не могли це, ми спробували, зразу думали, як потягнути руку туди чи туди, як це все зробити, але згодом це все почало наростати, ми розуміли все це, як має бути, і нам вже тепер легко це все це складжувати. До речі, кажіть, будь ласка, кажіть. Бувають нюанси, але все проходить на вищому рівні. До речі, чи приймаєте участь, чи берете участь у різних конкурсах, фестивалях пісенних, творчих, можливо, різних? Так, беремо участь у багатьох конкурсах. Ми лауреати перших премій, також є одне гран-прі. Ось так от. Ага, також були само собою другі і треті місця, але знаєте, з часом ми йдемо, не стоїмо на одному кроці, піднімаємося. Розвиваємося. Ага, ви сказали, що були на багатьох конкурсах і гран-прі. Розкажіть, будь ласка, детальніше, що за конкурси, що за гран-прі, де саме ви брали участь? Дуже було багато конкурсів, але найбільше нам конкурс подобався в Києві. Як не забула назву? Поради. Це конкурс «Поради», там дуже гарні ведучі. Так, і вони дуже гарно підійшли до нас, до всіх дітей, які співають. Дівчата, можливо, маєте творчі ідеї на цю весну? Ви такі натхнені, такі активні, можливо, хочете десь ще взяти участь, можливо, створити нову пісню якусь ще додаткову, можливо, якийсь танець? Ну, в нас є багато ідей, у нас є багато матеріалів, які ми згодом будемо випускати на наших соцмережах. Тому слідкуйте. А можете так трошечки коротко там поділитися, так привідкрити цю завісу там якоїсь таємничості? Що саме у планах? Там якась пісня, скільки, можливо, їх там, бо ви сказали, що матеріалів так багато, скільки там чекати там пісень, наприклад, до кінця весни, на початку літа, ось трішечки більше подробиць. Ми зараз маємо на планах одну пісню, вона є англійська, і ми також зараз готуємо на конкурсі пісні, і також будемо скоро приймати участь у благодійних концертах. І ще скоро, вже почнеться пісня на День Матері, трошки відкриємо секрет, то скоро вже буде у нас пісня День Матері, наша авторська також. До речі, хочемо нагадати, що на телеканалі D1 діє проєкт D1 Voice. У нас вже було декілька сезонів, і до нас приїжджали маленькі українці, юні українці з різних куточків нашої області, з України загалом. Хтось надсилав свої онлайн-роботи, тож якщо хочете, можете долучатися, надсилати, дізнаватися у нас подробиці. Так? І загалом усі бажаючі можуть також брати участь і перемагати у проєкті D1 Voice на телеканалі D1. Так. Дякую, обов'язково прийдемо. Так, і ми не можемо вас нікуди відпустити без якихось традиційних побажань, маючи таку нагоду, щоб ви хотіли побажати і українцям, і собі, можливо, зокрема. Ми вдячні нашим захисникам та захисницям, що у нас є можливість створити нові пісні. Ми хочемо, аби українські підлітки слухали нашу музику та надихалися нею, а їхні моменти життя асоціювалися саме з такими піснями. Дівчата, хай буде мир в Україні. Клас, дівчата, ми дуже вам дякуємо за те, що приєдналися. Бажаємо вам тільки успіхів, перемог. Ви такі молодці, такі юні, і вже хочете розвиватися, хочете покращувати себе і свої вміння. Тож бажаємо вам тільки удачі. Ми нагадаємо, що з нами був український дует The Blossom.